Те, що зараз йде на трасі, і хтось пробує кудись поїхати, це абсолютно невиправданий нічим захід. Закінчиться врешті пальне, зупиниться десь в дорозі. Тому яка у вас є техніка, які рекомендації, не посилайте нікого нікому. Територіальний центр комплектації були зібрані голови громад Олег Георгійович і Нижня Святославна. Я отримали пакети, які рознесуться по оповіщенням. Будуть зібрані відповідні сили, засоби, які будуть по команді. Ніхто буде захотів відпрацьовувати свої дії. Тому ще раз. Без паніки, без абсолютної паніки, істерики не буде. І ніхто нікому не радить десь займати особливу трасу. Подивіться, що простиш. Банкомати, заправки і траси. Все забито. Невже всім хватить? Ні. Чого? Вже який наявний стан є, так і є. У нас до 19 години розгорнення пункту оповіщення, але я думаю, що до 12 години справимося і будемо працювати. І ніяких ініціатив без погодження не робіть. Тому що гірше дурної ініціативи нічого не буває. Це ще більш породжує паніку. Заява вже. Хто тільки не робив цих заяв? Спокійніше. Повітряний простір закритий. Була небезпека, як я казав, поки в повітряному просторі знаходились певні судна. Тому відповідно про Польщі, НАТО вони будуть перекривати всі моменти, що трапилися. Але відбулося те, що відбулося. Ще раз закликаю, ніяких евакуювань по трасі, ніяких вже заправок не може бути, ніяких зйомів з банкоматів також не може бути. Закликаю всі і все робимо. Комісія в нас має форум РТНС. Будемо зараз пропонувати, які рішення, які прийняли. Перше, щодо режиму навчання школи від садочки. Прошу. На цю хвилину по школах всі організовано дистанційна форма роботи. Садочки, працівники на місці, але працюють в режимі тому, що в першу чергу рекомендують батькам при можливості дітей залишати при дорослих і рідних, в разі необхідності дітей приймають, тому що є працівники, які несуть державну службу, інші виконують надзвичайні ситуації. Тому при необхідності приймати в садочки дітей, вони працюють. На цю хвилину в садочках громади лише знаходяться дві дитини. Це в цьому садочку дві дитини. Інших батьки дітей не привели. Дякую. Тобто ці діти під контролем. Хочу сказати також, що всі підвальні приміщення, всі об'єкти укриття, які в освіті, вони відкриті, вони ще раніше очищені. Там є запаси води, дано рекомендації на всяк випадок зробити невеликі запаси продуктів також в цих приміщеннях. І в нічний час, тому що вони потрібні бути населені в нічний час, також доступ до них буде забезпечений. Дякую. Об'єкти критичної інфраструктури. Водоканал. Юрич. Поки працює в штатному режимі, воду подаємо. Я хотів би, щоб після цієї наради ми співпрацювали з відділом поліції, або ж можливими власними силами щодо охорони не тільки просто візуальної, а можливо залученням зброї, мисливської і такої іншої. Але співпраці в першу чергу з відділом поліції. Газова є? Є. Ми теж працюємо. Все, що було, то є. Студениця і розподіл основний іде. Є там система оповіщення чи хоча б щось. Щоб не було якихось осіб, там, які можуть щось перекрити або щось підірвати.
Приведіть довідки, я вас прошу. Добре? Рам'є? Є. Ми работаємо в одному режимі, де персонал буде звучати тільки для одних відключень. Більше, ніж. Транспонатні дистанції, яка захоронена, також розбачена, і також не залучені мати. Не тільки відбування. Комунальних. Нема. Комунальна служба. Є комунальні. Підвальні приміщення практично відкрите. Ще одна команда електрика відновить освітлення, розбірить освітлення по проходах, хоча було підвалом. Санітарна, звісно, стан їх не влаштовує. Значить, колись були бомбосховища, які повністю давно ліквідовані, шахти на зовнішні знищені, так що циркуляції повітря у разі падіння будинку, доступ повітря вже не буде. Двірники присутні тут. Частина. Ми не змогли оповістити більше, бо зв'язку практично немає. Будемо співпрацювати і тримати все на контролі. Ну і, думаю, немає таких табличів, що це бомбосховище. Ми надрукуємо на руку, скільки там воно буде. Поцепимо, де входить підвал, що це бомбосховище. Такий план. Але засоб спілкування face-to-face, обличчя в обличчя, рука в руку і за руку. Кого треба виглядати, служби в цьому працюють. Тому будемо свідомі, що всі знають, куди йти і кого куди привезти. Без паніки. Техніка у нас працює, всі на місці, чергові на місці, слісаря на місці. В разі там аварії, ситуації аварійної, будемо ліквідувати свій час. Запас палива. Запас палива є, то взяти їх зараз проблематично. Георгійович, по запасу палива. Робинський люд, поки вона заправки, у нас такого немає. Тільки критичні поїздки? Так. Ніяких лишніх рухів. Комунальні? Працюємо в штатному режимі. Павло, я думаю, на сьогодні є, то я буду завтра. Для зв'язання або розблокування доріг випадку приладів або бензопили якісь є у вас? Для зв'язання або розблокування певної вулиці, якщо там дерево десь не так. У нас є, Сергій Михайлович. Є. На нас теж треба розраховувати. Так, ми запили, все на зарізати, все працює. До першого заступника, якщо якась випадок, то перевірю зразу. У нас три можливості є, всі три використовували. Але без дурної ініціативи, прошу. В першу чергу ДСНС. Перший заступник і далі йде система. Якщо кожен сам щось хоче буде робити, трошки буде не так, як треба. Поліція в штатному режимі вже давно працює, вони свої завдання знають. Ми перед ними не ставимо завдання, вони прекрасно розуміють, як ДСНС, так і поліція. І як служба. Довести інформацію. Прошу. Значить, дивіться, хотів би доповнити слова Івана Михайловича, що ситуація у нас нелегка, але не настільки критична, як ми її бачимо. Всі обстріли, які відбулися з боку кордонів, на даний час 80% обстрілів, місця обстрілів обстежені, вони всі були без уражень. Тобто це приходив один заряд, який робив тільки пририв. Взагалі не було там цих чих бойового взагалі нічого. Тобто це говорить про те, що на даний час йде ситуація, щоб дестабілізувати нашу обстановку, щоб розшатати, скажімо, країну всередину. Тобто ми не знаємо, як буде завтра, на сьогоднішній день тільки так. З мирного нашого населення ні одна особа не постраждала. Пішли, скажімо, такі ворожі атаки тільки на військові частини. В військових частинах є постраждалі, не будемо говорити, що немає, говоримо правді в очі, що є. Тобто ми від цього ніде не дінемося. Вся країна зараз добре. Івано-Франковська область, Одеська область, Миколаївська, ну, Луцьк, Київська, Луцьк, так. Тікати нема туди, ніхто не збирається. Ми на даний час є оборонцями нашої країни, ми маємо оборонцями. Поліція з народом, ми несемо службу в звичайному режимі. Перша задача – це охорона громадського порядку. Друга задача – це не допустити мародерства. Ми не знаємо, чим воно кінчиться завтра, як буде завтра чи послезавтра. Але не сіємо паніки, ми маємо те, що ми маємо.
Я думаю, Іван Михайлович, потрібно, поки є мережі, інтернет, розмістити в Фейсбуці інформацію про бомбосховище. Можливо, не всі знають. Всі мають бути діти, жінки. Але це не означає, що ми повинні там бути, вже когось кудись направити. Поліція патрулює у звичайному режимі. Інформацію до пересічного громадянина буде доведена, бо багато хто відходить, питає. Ми якби розказуємо все, що ми маємо. Поліція все озброєна. Також ми звернулися вже до ветеранів, які мають бажання, до нас прийдуть, ми їм дамо вогнепальну зброю. Ми тут присутні, да? Ну, Яновичу дзвонили, вже говорили. Всі бажаючі приходять, ми даємо вогнепальну зброю. Будемо нести службу разом. Варіантів у нас немає. Мали Світлана Олександрович, ветеран армії справ. Я розумію, да, тільки що перезвонили і є, що мов, є вказівка чи погоджено, що можна зброю отримати. Розумію, я пішов, отримав зброю, куди мені далі з нею? Повинно ж ви як десь... працівник поліції, ви несете службу територіальному підрозділі. Якщо ви отримали зброю, ми несемо службу разом. Це по власній ініціативі, ніхто нікого не заставляє. Це ясно, але... щоб було не так, що отримали зброю, пішли на Пасха чи... Ні, ну ви ж всі давали присягу, ви всі служили, я думаю, ви знаєте, як правильно несемо службу. Зараз всі учасники бойових дій, ну, так як ми в групі переписуємося, всі йдуть масово в воєнкомат, і в мене питають, ну, хто, якщо що тут залишиться, що нам робити. Тобто у нас є люди з інвалідністю чи з якимись, ну, такими там, хворобами, там, чи чим, що вони не можуть йти зараз по мобілізації. Ми можемо доєднатися як до МЧС, так і до поліції по охороні порядку там, і все таке інше, охорони об'єкти. Це ми розуміємо, за це дякуємо, але перші вказівки будуть надходити від військкомату, і я думаю, розподіл сил та засобів буде залежати від них. В свою чергу, ми завжди відкриті, буде ініціатива нам допомогти нанесення служби по охороні громадського порядку тільки зараз. По-любому, бо зараз нас всі мародьори наші, ми там хто, а наші не спробували. Я просто, щоб ми комунікували, розумієте, поки є зв'язок. Є зв'язок, комунікуємо. В поліції всі на місцях, від керівництва до чергового. Якщо нема зв'язку, будь ласка, приходьте, двері завжди відкриті, і ми маємо інформацію, ми маємо вас захищати по мірі можливості. Як далі воно буде відбуватися, ну, я вам говорю, що тікати нема куди, ми маємо всі обороняти свою країну. Це моя особиста позиція, я думаю, це буде нормальна позиція кожного з нас. Якщо є якісь ситуації, будь ласка, запишіть мій мобільний телефон 067. 79-13-744. Є зв'язок, дзвоніть, телефонуйте, інформуйте, запитуйте, нема питань. Якщо не буде зв'язку, значить тоді у першому порядку... Телефон у вас не змінився, я вибачаюся, той, що був. Я заступник, тому що буде маса повідомлень начальнику, можете записати Рябович Олександр Володимирович, 067. 404-85-41. 85-41. І ще в доповнення хочу сказати, що, по-перше, відбувається ще масово інформаційна агітація і війна. Тобто не треба вірити цим зараз фейсбукам. Ми не розуміємо, який редактор, яке видавництво дійсно сіє в нас паніку, а яке патріотично налаштовано. Крім цього, є інформація, яка прийшла вчора. Не в якому разі, якщо вам приходять якісь повідомлення там, з проханням загрузити щось, якесь посилання і так далі. Вже є випадки взлому телефонів, які возврату не підлягають і ремонту не підлягають. Тобто вірусна програма, яка ламає зв'язок. Тому ніяких посилань там і так далі, це може бути якісь скидки, там що це карта там, чи ще якісь, чи оповіщення, там приєднають нас до оповіщення. Ну це вже приходить смс-ка з невідомого номера. Ви її відкриваєте, воно вже автоматом вам запускає вірусну програму. Я думаю, цих декілька днів можна поспілкуватися тільки з тими особами, які у вас записані. Якщо хтось приходить з невідомого номера, якесь повідомлення, ну це скажемо на інтернет-меседж. Бажано його не відкривати. І так само, що навіть в таке время, що було буденне, щодо звернення по шахрайству.
маса повідомлень виносять люди такі кошти, що просто в голові не поміщається. Мій син поліції попав в ДТП і так далі. Оці всі моменти теж. Ну не виносьте ці всі. Є 102, повідомте, що прийшла така-то людина, там щось повідомляє про вашу цю. Принаймні можна перезвонити ту ж саму лікарню, перезвонити в поліцію, чи були такі повідомлення про те ж саме ДТП, чи ще щось інше. Прошу. Дивіться, вчора у нас було замінірування міської ради, так? Ви в курсі діла, що там нас не було? Ми в курсі. А чого ви не провірали здані? Провіряли. Як не провіряли? Провіряли. Дивіться, треба ж повідомляти. До замінування по всій області не повідомляли, яких міських рад, яких адміністрацій. Тобто це теж йшло на дисбаланс нашої середини. Всі вибухоцелі, у нас не безмежна кількість. У нас є 4 екіпажі вибухоцелі, які працювали по Житомирі, по Житомирській області на великих. За користіше ми обстежували приміщення, оскільки це можливо його обстежити. Кабінети і все інше. Повірте, якби я міг це зробити, я би це зробив би, так як спеціаліст. Я це зробив як поліцейський, я проводив обстеження. Все, що від мене залежало, я зробив. І це будь-хто з працівників міської ради теж знає, що в моєму кабінеті, якщо десь буде виявлено, не дай Бог, чи це в міській раді, чи будь-в іншому якому дійсці сторонній предмет, який виглядить підозріло, будь ласка, не беріть його, не відкривайте і звертайтеся на 102, або якщо не буде зв'язку, приходьте, будемо реагувати належним чином. Тому що і теж таке ніхто не виключає, що це може бути диверсія або вибухові дійсно якісь предмети. Будьте зараз на даний час уважні, так само ви повернетеся зараз додому, розкажіть близьким, рідним, по максимуму рознести цю інформацію. Бо так виходить, всім говоримо, але люди роблять помилки і думають, що це не з ним може бути. На сьогоднішній день, ви бачите, ніхто не думав, що така ситуація буде, як зараз, але вона настала. Так? Тобто зараз ми маємо свою увагу приділяти до всього і бути пильними також до кожного моменту, який ви бачите, що щось не так, інформуйте, лучше лишній раз перезвонити, чим не позвонити, а потім жаліти, що я не позвонив. Прошу. Далі, Борисович, ми якби доповнення до цього питання, так воно було конкретно на міську раду, що міська рада замінювала? Ні, я вам пояснюю, було повідомлення, що заміновані міські ради та адміністрації. Не було адрес взагалі в області. Таке з цією метою перевірялися всі міські ради і адміністрації. Слава Богу, ні одна міська рада, інформація не підтвердилася, ні одне приміщення, ні одне здання не було заміновано в Житомирській області. Прошу, ДСНС. Ми також готові до дій за призначенням. Весь особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. У нас є бензопили, у нас є інженерне обладнання. На перший час ми повністю забезпечені паливно-мастильними матеріалами, але це, як кажуть, на перший час. Що стосується укриття населення у разі повітряної атаки, як кажуть. Значить, у нас на території навіть бувшого району, тим більше на території Хрестичівської громади, нема бомбосховищ, у нас є такі протирадіаційні укриття. Значить, які стані готовності вже це не є важливо, ми маємо їх елементарно привести хоча б до дій за призначенням. До якихось елементарних санітарних норм. Тобто провести світло, на перший випадок поставити простої води і так далі. А в цілому, коли ми готові, і особовий склад вже 100% прибув у частину, ми готові до дій за призначенням. Якщо є якісь питання, 101 лінія працює цілодобово, 112 лінія працює цілодобово. Якщо потрібно мій телефон, будь ласка, записуйте. 097-945-7502. Ми готові до реагування на абсолютно всі надзвичайні ситуації, які можуть виникати на території як громади цієї, так і Старосвітянської, Харконівської, які входять в зону спогодження нашої частини. 097-945-7502. І ім'я отчество? Романюк Микола Володимирович. Добрий день. О 6.30 у нас в лікарні було засідання штабу цивільного захисту, де було розглянуто повністю, як буде функціонувати лікарня в випадку масових поступлень. Значить, прийнято рішення, на даний момент ми працюємо в штатному режимі, але підготовлені
чергові бригади, щоб в випадку масового поступлення ми зміцнимо режим роботи госпіталя. У нас буде посилена вдвічі кожна бригада в кожному відділенні. Лікарня буде розділена на три відділення. Це буде терапевтичне, хірургічне і інфекційне. Зараз після наради у нас буде проведена ще нарада із центром первинно-медико-санітарної допомоги, що в випадку масового поступлення, як ми маємо не то, щоб координувати дію, а в плані підсилення нашої роботи, щоб всіми не медикарями. Запаси медикаментів є, все є, готові до надзвичайних подій. Зараз проходять всі лікарі, отримали завдачу переглянути всі хворі, які перебувають на стаціонарі. Всі хворі, які можуть проходити далі лікування в амбулаторному режимі, вони будуть виписані. Відділення підготовлено, зробимо запас води. Практично все. У нас постійно без паніки готові. Можливо, кров треба здати, ні? Таке... Діло в тому, що кров у нас в області забирає тільки центр крові. Якщо у нас прийде інформація від центру крові, що є необхідність, буде виїзна бригада, я тоді додатково повідомлю через любі засоби масової інформації, що є потреба і ми проведемо це. На базі лікарні. Це все буде роботи на базі лікарні. Я хотів звернутися до працівників комунальних служб. Сформовані команди зараз звертаємо штаб, зараз формується напрямки по повісткам, по оповіщенням, по першій хвилі мобілізації. Я хотів би, щоб ви долучилися. Попередньо, ця інформація до нас знаходиться в об'єкті укриття і відкрити всі підвали. Максимально всі підвали, які на сьогоднішній день у нас є, треба задіяти під укриття. Тому ті люди, які безпосередньо працюють на цих мікрорайонах, я би хотів би, щоб зосередилися керівників відділів, які проходимо бізнесну роботу, залишитися тут, щоб отримати завдання і отримати припис напрямку розносу повістки і, скажімо так, попередньо роботи з людьми для того, щоб убезпечити нас від паніки, перш за все. Все у нас працює. Попередньо ще буде зараз інструкція кожної старшому групи, що казати, які заходи будуть вести про воду, про продукти харчування, ну тобто всі ті організаційні моменти окремо залишитися, конкретно стосується працівників комунальних служб. Старостинські округи. Старостинські округи, оповіщення, на сьогоднішній день зараз йде збор. І повістки. Повістки зараз надаються. Неплачні повістки. По старостинським округам зараз у нас присутні дотягнуться до 10-ї години всі і отримують повістки і розуміють на округах. До 12-ї ми повинні спрацювати. Норматив до 19.00, але до 12 у нас повинно працювати. І ще хотів вас попередити стосовно комісії ТЕП-ТНС. На попередньому засіданні комісії ТЕП-ТНС у нас було визначено цілодобове чергування, настав той час, то, що ми з вами тоді робили. Всі служби повинна бути в будь-якому випадку стандартна особа на підприємстві, яка в будь-який час має біля себе телефони, а також комунікацію, для того, щоб в будь-яку хвилину, щоб Віктор на території стратені, ми робили відповідні, скажімо так, рішення. Якщо не працює зв'язок, визначте посильник, хто буде комунікувати з міською радою, з поліцією, ДСНС, комунальними підприємствами. Не треба відразу всім їхати, всім іти. Керівники, будь ласка, візьміть за відомо. Хто куди йде, якщо треба якась довідка, якщо не працює зв'язок. Іванка, Віталій Олександрович, я тобі розстояв на заправці довго, ви зрозумієте, зараз така невеличка там паніка. Швидкі допомоги стоять по часу, щоб заправитися. Дивіться, ми лавками. Прореагуйте, щоб їх першу чергу за інформацію, так, можливо, до всього не можна відразу, знаєте, поправку, які там слава Богу, запас зробили перед цим. Діло в тому, що ми знали, що у нас воєнного стану на території цієї України. Я хочу сюди пояснити, що таке воєнний стан, чим змінюється наше життя. Всі комунальні спеціалісти. Всі почули висновок кожного спеціаліста, побажання кожного. Є пропозиція. Я хочу, щоб за роботу банків, через те, що він на сьогоднішній день не працює приватбанк, але працює авальбанк. Велике прохання до вас, щоб звернутися до керівництва приватбанка, щоб не створювати паніку, щоб вони вийшли на роботу. Це не сьогодні, то хоча завжди. Більше це державний банк.
порядку зобов'язання працювати повинні всі, інакше це диверсійно вже буде. Щоб не було пам'яті, щоб люди зараз не ламили ці банки, не рахували автомати і не... Це також об'єкт критичний. Я прошу комісії ТЕП-ТНС проголосувати, взяти до відома, що ми тільки сказали. Всім, хто слухав, розуміти ситуацію. Ніхто разом нікуди не біжить. Визначені особи, робимо свою справу, є відповідні керівники, які комунікують із відповідними іншими підрозділами, і так воно йде. Інакше це буде хаос. Хаос, паніка, істерика. Це наш ворог сьогодні, зараз. Члени комісії, прошу всю інформацію, яка була, взяти за відео. Прошу голосувати. Потрібно 11 голосів. Є більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дванадцять. Рішення прийнято. Комісія ТЕП-ТНС може бути вільною. Комунальники можуть бути вільні. Позачергова. Керівники комунальних залишаються. Депутатський корпус залишається.